Слава Україні! Героям слава! Що ж, подякую вам за гру. В принципі, за рівною грою. Як ви вважаєте, за рахунок чого ви не переграли сьогодні суперника? Нереалізація моментів. В першому таймі було багато моментів. Можливо, не 100%, але 90%. Але не забили. Суперник теж нас пробачав, але кінцівку повністю програли. Які взагалі враження залишив після себе суперник? Добре організований, технічні. У нас сьогодні був гарний збір, але все одно не вийшло. Подякуємо супернику за гарну гру. В принципі, рівна гра була, але кінцівку ми провалили, можна сказати. Що ж, подякую вам ще раз за гру і бажаємо вам наступних матчів перемог. Дякую.